З'явилася свіжа заява російського олігарха, засновника Пригожина, засновника ПВК Вагнер Пригожина. У новому аудіозаписі, який з'явився в телеграм-каналі прес-служби головного вагнерівця, йдеться про актуальну інформацію, що відбувається у Ростові-на-Дону прямо зараз. От просто зараз що відбувається. Окрім цього, Пригожин акцентував, що ПВК Вагнер нібито не вбили за час збройного бунту жодної людини, і при цьому їм вдалося взяти російське місто під контроль. Скажемо більше, що Пригожин також вихваляється, що вагнерівці нібито навіть не заважали роботі жодного мирного росіянина, а у самому Ростові вони зустріли своїх прихильників, які стояли з прапорами ПВК «Вагнер» і купували продукти для приватної компанії. Можемо послухати пряму мову зараз? Якщо так, давайте. Чому нас підтримує країна? Тому що ми йшли з маршем справедливості. По нам нанесли удары. Сначала артиллерийские, после этого вертолетами. И мы пошли без единого выстрела. Мы не трогали ни одного срочника. Мы не убили по дороге ни одного человека. По нам работала авиация, вертолеты, самолеты. Мы дошли в Ростов. Без единого выстрела мы захватили здание штаба. Мы не помешали работе ни одного человека. На улице стоят люди, которые разворачивают флаги ЧВК «Вагнер». В магазины, когда ребята заходят через дорогу, то люди просят не платить за себя, потому что им хочется сделать что-то приятное. Звучат слова комплиментарные. И еще один момент. В СМИ распространяют информацию про некие минные шлагбаумы. Когда мы пришли сюда, то мы сняли у соседних ворот со зданием штаба минный шлагбаум утром, который неумело разложили, который является просто такой малопрофессиональной затеей и малополезной. И поэтому этот минный шлагбаум как раз мы убрали. Але, друзі, водночас не все так добре в Ростові, як заявляє про це сам Пригожин. Ми це маємо розуміти. От, наприклад, ЗМІ пишуть, що пролунав потужний вибух у Ростові-на-Дону на території Російської Федерації. Повідомляється, що це сталося біля штабу Південного військового округу, який знаходиться в місті. Причини і, зокрема, причини наслідку мається на увазі, причини вибуху, вибачте, і наслідки того, що відбулося, поки що невідомі, але вже є кадри, які підтверджують, що гучні звуки неабияк налякали місцевих мешканців, які почули, які його почули, вони почали розбігатися у різні сторони. Окрім цього, є офіційна інформація, що після вибуху у Ростові на Дону почалася стрілянина. Люди у паніці почали розбігатися іще дужче. Як це було? Дивіться далі. Всі убігають, хтось стріляє. Так, друзі, ось цю історію підтвердили дві сторони. Давайте ще раз про це нагадаємо. Це важливо було означити.